Прощання з героєм, що загинув у вогні. У Дніпрі попрощались з військовим Артемом Бондаренком. З початком російсько-української війни у пекельному 2014 році він один з перших добровільно поповнив ряди Збройних сил України. 36-річний старшина у складі свого десантного підрозділу брав участь у найзапекліших боях на Донбасі. Донецький аеропорт, Авдіївська промзона, Піски, Станиця Луганська. Життя десантника обірвалося 2 вересня під час ліквідації страшної пожежі на Луганщині в районі проведення операції Об'єднаних сил. 11 ранку. Алея героїв на проспекті Поля. Рідні, волонтери та ті, хто був з ним пліч-опліч на передовій. Сотні людей прийшли попрощатися з бійцем 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Артемом Бондаренком. Друг та побратим загиблого згадує, 2 вересня вогонь охопив 2 райони Луганщини. Пожежа стрімко просувалась, вогонь більше 60 км на годину просувався. Вціліти дуже важко було. Артем займався евакуацією військового майна і опинився у вогняній пастці. Стихія не залишила десантнику шансів на порятунок. Артем вважався безвісти зниклим, а за день тіло бійця знайшли під завалами бліндажа. Тіло було дуже до невпізнаваємості, воно обуглене. І сказати, Артем, це Бондаренко чи ні, це могла тільки ДНК-експертиза. Без чоловічої підтримки залишились маленька донька, дружина, сестра та мати. Посмертно Артема нагородили орденом мужності 3-го ступеня. Це дійсно була мужня людина. І з ним небагато таких військовослужбовців в моєму підрозділі, за ким би я пішов би в бій. Був зірцем мужності, витримки. Також був, піклувався дуже про особовий склад. Недаремно його призначили головним сержантом 9-ї парашутно-десантної роти. Пізніше на Краснопільському кладовищі провели громадянську панахиду, відспівування та поховання. Анжеліка Новицька, Андрій Лисенко. Новини на Д1.